4 липня, а це вже за два дні, українці зможуть подати заявки у банки на отримання пільгових кредитів для купівлі електростанцій, інверторів та сонячних панелей. У рамках програми для ОСББ пропонуватимуть близько 5 мільйонів гривень на 5 років під 7% річних. Взяти гроші на генерувальні прилади можуть і окремі громадяни. Як зазначено на сайті уряду, для такої категорії передбачено безвідсоткову позику на 10 років сумою майже 480 тисяч гривень. Підприємці малого та середнього бізнесу можуть розраховувати на 150 мільйонів гривень під 5-7-9 річних, а великий бізнес на 7 років під заставу купленого обладнання. Зараз долучаємо до ефіру Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, на початку я би попросив вас прокоментувати, якщо можна, яка ситуація в енергосистемі зараз. І хочу запитати одразу про достовірність інформації про згорілі три трансформатори на південноукраїнській АЕС через спеку начебто. Чи можете ви це підтвердити? Як це відбилося на стані енергосистеми? Ситуація в енергосистемі залишається складною через досить значне і споживання та через втрату потужностей як наслідок 8 комплексних атак на енергосистему. Хочу нагадати, що ми втратили понад 9 гігават генеруючих потужностей. Це досить значний негативний вплив на енергосистему. Тому на сьогодні, виходячи з значної спеки, яка негативно впливає як на збільшене споживання, так і впливає негативно на роботу енергообладнання. Що відбувається, хочу зазначити, в різних компаніях, це питання роботи обладнання. Тому на сьогодні енергетики, повірте, працюють в надскладних умовах. Це як ризики постійних обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, так і питання складності доступу до обладнання, деколи воно знаходиться в прифронтовій території. Це робота 24/7, тому ми дякуємо енергетикам за досить важку працю, і оперативно-ремонтні бригади утилізують наслідки таких аварій досить оперативно, стабілізуючи роботу енергосистеми. Покриття попиту здійснюється, зокрема, за рахунок існуючого складу обладнання, яке можливо підготувати і вводиться в експлуатацію. Проводиться одна з найбільших ремонтних кампаній, фактично, за історію України. Той склад обладнання, який можливо відновити, відремонтувати, досить активно енергетики ремонтують. Понад графіки вводяться в експлуатацію відповідні блоки, які додають додаткову потужність. Також йде робота по збільшенню імпорту доступного. На сьогодні хочу зазначити, що в нас доступний 1,7 гігават потужності. Проводяться перемовини для того, щоб збільшити цю потужність до 2 гігават. За ініціативи міністра енергетики Галущенка йдуть перемовини, власне, для того, щоб ми отримали максимальну кількість імпортованої електричної енергії, що дасть нам змогу в період, зокрема, опалювального сезону покривати збільшене споживання. Тому енергетики балансують енергосистему всіма можливими способами і локалізують і виправляють всі там технічні неполадки досить оперативно. Пане Миколо, так, абсолютно, енергетикам дякуємо за роботу, але яка ситуація з трьома начебто трансформаторами, які вийшли з ладу на південноукраїнській АЕС? Хочу зазначити, що інформацію, яку поширюють в ЗМІ різного роду експерти, насправді є певною мірою і ПСО, і вона грає на руку ворогу. Адже розкриття такої інформації є досить, по-перше, негативним, по-друге, ця інформація отримується різними незрозумілими шляхами. І хочеться зазначити, що робота енергосистеми на сьогодні стабілізується досить оперативно. Якщо відбуваються якісь аварійні ситуації, це непередбачувані ситуації, вони відбуваються з об'єктивних причин, це можливості, все обладнання на сьогодні працює на граничних доступних потужностях, на максимальних технічних можливостях. І коли щось виходить з ладу, то енергетики, повірте, зразу ремонтують та відновлюють роботу такого обладнання. Добре, як погода впливає на ситуацію в енергосистемі? Ще донедавна ми говорили про те, що сонячні дні дозволяють генерувати більше сонячної енергії, відтак
наповнювати енергосистему. Зараз щойно, от принаймні в Києві, завершилися наджаркі дні рекордно. І саме в ці дні, на ці дні припали найжорсткіші графіки відключення, я би сказав, у деяких людей просто немає майже по кілька діб світла. А яка ситуація? Як вірно вам зазначено, дійсно спека впливає негативно, адже збільшує споживання електричної енергії. І більш того, ми маємо фактично досить довгий сонячний день, світлий сонячний день, тому і вплив на споживання, зокрема, як пікове, вечірнє та ранішнє, спека має досить негативне. Тому в цей момент ми закликаємо побутових споживачів, промислових, максимально оперативно, максимально економно споживати, адже це допомагає якраз збалансувати енергосистему, розподілити доступну електричну енергію справедливо всім споживачам і зменшити, власне, графіки обмеження електричної енергії. В той час хочеться зазначити, що енергетики максимально оперативно проводять ремонтну кампанію понад прогнозні графіки, вводять в експлуатацію обладнання якраз для того, щоб додати можливу кількість мегаватт в загальну енергосистему. Тобто, іншими словами, я правильно розумію, що навіть за такої там рекордної сонячної активності геліосистеми не виробляють потрібної кількості електрики. Тоді запитаю, яке ставлення у Міністерства енергетики до нещодавно прийнятих законів, які дозволяють, дають, скажімо так, трохи більше можливостей стати автономними для громадян та організацій? Дійсно, ми дякуємо Верховній Раді за ухвалення надзвичайно важливих рішень про скасування імпортного мита та ПДВ на енергетичне обладнання. Це щодо законопроєктів 11258 та 259. Такі кроки, вони, власне, спрямовані на пришвидшення відновлення і ремонтних робіт на енергооб'єктах, збільшення кількості обладнання, що закуповується, допомагає здійснювати розвиток розподіленої генерації та підвищувати енергоефективність, енергонезалежність України в цілому. Це допомагає як спростити порядок митного оформлення, так і зменшити вартість, власне, самого енергетичного обладнання. Також це розширює можливості по встановленню додаткових генеруючих установок у регіонах та посилює стійкість в загальному енергосистеми. Це дозволяє спростити можливість для фізичних осіб, бізнесу в забезпеченні такими альтернативними джерелами енергії. Також хочеться зазначити, що відбудова української енергосистеми та розвиток додаткової генерації – це на сьогодні одна із ключових тем роботи з міжнародними партнерами, яка здійснюється Міністерством енергетики. Зокрема, через фонд підтримки енергетики на сьогодні залучено понад 551 мільйон євро. Це ті кошти, за які закуповується необхідне енергетичне обладнання, додаткові генеруючі потужності, які надаються підприємствам енергетичної сфери для того, щоб вони максимально оперативно змогли виконати ремонтну кампанію та отримати необхідні резервне обладнання для швидких ремонтів на місцях, щоб ремонтні бригади, якраз коли відбуваються певні аварійні випадки, в першу чергу після обстрілів об'єктів, могли швидко відремонтувати такі і утилізувати наслідки, заживити та подати електричну енергію для потреб. Також хочеться зазначити, що, як ви зазначали, урядом прийнято низку рішень для того, щоб, зокрема, спростити будівництво нової генеруючої потужності. Це як будівельні вимоги, це спрощення умов приєднання до газових та електричних мереж, та це набір і фінансових інструментів. Це розширення кредитної програми 579 для співвласників багатоквартирних будинків, які мають змогу тепер, використавши ці кредитні кошти, встановити резервні типи зживлення, як газопоршневі, газотурбінні установки. Це надання фактично за нульовою ставкою від національних банків, державних та приватних банків, кредитування побутових споживачів, населення, що дає їм змогу встановити сонячні панелі. Саме так. Це дасть змогу, сподіваюся. Скажіть, будь ласка, ще, в нас просто часу замало залишається. Що з атомними станціями? Мали закінчити ремонт на одному з енергоблоків, принаймні, це має начебто дати плюс 1 гігаватт до потужності. Раніше графіку, така ремонтна робота вже виконана, та дійсно один енергоблок потужністю 1000 мегаватт, 1 гігаватт вже подано в енергосистему,
щось дійсно допомагає збалансувати енергосистему. Проте, на жаль, попит все-таки залишається дефіцит, адже попит через спеку досить значний. І через це, власне, і застосовуються графіки обмеження потужності. Пане Миколо, дуже вам дякую за цю розмову. Це Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Дякую за можливості. Гарного вечора вам.